Друга декада березня, цвіте ліщина, виділяє пилок. Може, буде видно, як іде пилок. Пиляться решки ліщини і бджіл поки що не видно. Ну, вони не дуже охотно йдуть на ліщину, це вже як нічого нема. Вони зараз на мати-мачухи, на крокусах працюють. Але я хочу показати, от є багато людей запитують, чи є квітки, які квітки в ліщини і фундука. Ну от чоловічі квітки отакі от, це сережки. Вони виділяють пильцу, яка летить так запилить. А жіночі квітки такі маленькі, червоненькі. Якщо буде видно. Спробую показати, якщо вийде. От, такі брунічки з такими червоненькими пестиками чи тичинками, не знаю правильно. А це жіночі квітки, які мають запилитись пильцею. І тоді з них виростуть горішки фундука чи ліщини. От, вони, їх багато, тобто вони тут як в виді брунячок. І вони розкриваються нерівномірно, а поступово. Тобто деякі от ще закриті, а деякі вже і відкрились. Отакі от жіночі квіти фундука чи ліщини. От як так показати. От вони. А верхня брунечка ще закрита, крайня. Отакі от жіночі квіти в ліщини чи фундуках.